всіх. Я знаходжуся в гостях у Марії Воробець. Зараз ми готуємося до святкування Нового року. От у нас тут ялиночки стоять. І проведемо ми сьогодні останню в цьому році передачу «Центральна вісь». Згадаємо, що у нас було в цьому році, що ми зробили, що вдалося зробити, що у нас в планах. Вітаю, Марія. Вітаю, Анатолій. Я дуже рада бачити вас у себе в гостях. Студія ТБ7, двоє людей, котрі роблять ці передачі, котрі працюють для того, щоб ця інформація попадала у світ. І мені дуже приємно завжди вас бачити. В основному то ми зустрічаємося в Києві. В горах це було тільки всього другий раз. Але надіюсь, що ви будете в горах частіше, і наша співпраця принесе якісь плоди, ті зерна, котрі ми сіємо, непростим шляхом, вони будуть все-таки, вони зійдуть, вони дотепсливі. Ну, я теж сподіваюся, хоча, чесно кажучи, от якось дивишся на реакцію людей, і вона якась така, чогось, багато чого не сприймається. Можливо, ми з тобою говоримо не тією мовою, чи ще щось, от я не можу зрозуміти. Так, ми говоримо нашою рідною. В основному такі передачі про якісь там інформаційні йдуть у світі російською, англійською, українською. Буває рідко або не буває взагалі. Чомусь. Хай люди, котрі зацікавлені в цій темі, хай вони пробуджуються, під'єднуються, якщо вони хочуть щось сказати. Дуже важливо, щоб вони показували своє обличчя чи там коментували, говорили, тому що такої інформації практично, ну, якщо не рідко, то нема. От, і тому слід, ми раді взаємодіяти з людьми, котрі зацікавлені дійсно в тому, щоб трансформувати свою свідомість, щоб своє сприйняття і перебувати в цілісності, перебувати в центральній вісі. До цього ми всіх закликаємо. Це рік такий непростий, бо бачите, така хвороба, як то кажуть, косить нас. Тут не нас, а людство взагалі. Людство знаходиться в такому великому страху. І коли питаєш, там, ти хворів на коронавірус, ти кажеш, ні, ну, але кільце звужується увесь час. Тобто вже і близькі люди перехворіли. Там вже багато хто помер з тих, хто знайомих, що раніше це було десь там далеко, то зараз воно вже, можна сказати, до кожної сім'ї дійшло. Що ти думаєш з цього приводу, як воно буде в подальшому розвиватися? Ну, це все, як то кажуть, комусь вигідно. Тому що дійсно, коли, і це все прекрасно відомо було ще давно, що цей перехід буде, що енергетичний вплив, ну, зірок і Всесвіт діятиме так, що Земля буде переходити в інший, ну, в інший вимір сприйняття. І тут зацікавлені ті сутності, котрі хочуть, щоб Земля перебувала в минулому, в третьому вимірі. От, вони якраз і придумали цей коронавірус, і це все відбувається, ніби здається, що це на погане. Скажемо так, тому що дійсно воно, ну, шкодить людям. Люди в такому хворому стані не можуть сприймати світло, сприймати енергію, сприймати любов, чистоту. От. І виходить, що це ніби йде шкода. Але з іншого боку, треба розуміти, якщо ми будемо знаходитись в гармонії, в прийнятті, в усвідомленні глибокому себе і всіх навколо, тоді ніякого впливу на нас ніякого не буде. Тобто цей перехід, він якраз важливий для того, щоб людство було в іншому сприйнятті. Сприйнятті єдності, сприйнятті центральної вісі, що я є центр цього Всесвіту, який навколо мене відбувається. Ну, тут про штучний характер цього віруса свідчить те, що він увесь час мутує. Тобто він не стійкий. От ми ж не бачимо, щоб там кіт мутував у нас. Там сьогодні він нявкає, завтра гавкає, наприклад. Тому що самому коту його генотипу вже там мільйони років. Так точно і інших там тварин і рослин. А ці всі, що штучно створені, вони весь час змінюються, тому що вони не стійкі. Якби, ну і взагалі-то, ну, як більше ми бачимо, що вони слабшають з кожним днем. І тому з кожною мутацією вони не посилюються, тому що мутації вже йдуть якби природні, а не цілеспрямовані якимись там їх, з тими, хто їх створив. І тому я думаю, що, мабуть, літа цей вірус, ну, вже стане нешкідливим для людей. Ну, по крайній мірі, не буде такої хвороби вже викликати, яка зараз у нас.
у всіх. Ну, помітно, що люди все-таки змінюються, це говорить дуже багато, говорить їх про їх поведінку, тому що люди більше стають добрішими все рівно. Ну, і, звичайно, що вимір тих, хто агресивні, він є, і він змінюватиметься однозначно. А от і змінюватиметься тим, що от людина, котра не приймає цей світ таким, який він є зараз, то вона хворіє, в неї виникають проблеми в суспільному житті, ну і так далі. І тому все-таки налаштовуємося на баланс, на рівновагу, на прийняття, на усвідомлення, що відбувається, чому це відбувається, тому що все можна пояснити і все можна прийняти з любов'ю і трансформувати, тобто переналаштувати своє сприйняття на те, що земля добра, інша, що всі навколо можуть змінитися завдяки нашому ставленню. Завдяки, якщо ви будете посміхатися людині, вона яка би не була зла, як ви її там обіймете, яка б вона не була зла, вона поступово буде приходити до балансу. Тобто нам треба усім посміхатися? Посміхатися, посмішка – це є така позитивна річ, яка, ну, яка змінює нас, налаштовує на цю таку позитивну хвилю, а ми знаємо, що ясно, що мінус і плюс є середина золота, але до того, щоб дойти до цієї середини, треба себе не знищувати, перш за все. А людина часто знищує себе своїм ставленням, там, агресивним, неприйняття і так далі. Це основне знищення. От. І в цьому страху, і в цьому якби самознищенні і тримають людей, для того, щоб вони не приймали світ таким, який він є, багатий, різноманітний, багатогранний, духовний, перш за все. Якщо ми приймемо, що ми є дух, то нам це все відкриється. Ну, а взагалі от така ситуація. Часто зустрічаюся з людьми, і вони начебто знаходяться вже в іншому вимірі. Ти їм говориш, а вони як не сприймають нічого. Так. Кажуть, ти мені докажи, от, а звідки ти взяв, які це енергії, де ти їх бачиш, ці енергії? Так, ну, і ти їм, що б не говорив, вчені кажуть, що цього немає, там, і це все ваші вигадки, це у вас там в голові тільки лише є. От що так такими людьми, от як їх можна переконати, чи можливо і не варто їх переконувати, поки вони самі не награються ще з цим третім виміром, що скажеш? Так, вони, як ми бачимо, то основна маса, в принципі, вона не приймає цієї енергії, але зараз прийшов такий момент на землі, в якому приймають вони. Не приймають вони. Тобто, оце ж, що відбувається, ніби низькі вібрації, які косять людей, як коронавірус, це низька вібрація. Це людина впадає, вони кажуть, що, бо ті, хто перехворіли, вони говорять, що є якісь дуже серйозні психологічні проблеми, виникають людини. Ось, і тут виходить, що якби в цій низькій вібрації якраз і ловлять людей, люди в низькій вібрації, вони дійсно не сприймають енергії. Це раз. По-друге, оці чакри наші, котрі, вони заблоковані у людей. Заблоковані, і вони не сприймають енергії. Інша справа, коли вони розблоковуються, людина рада прийняти, і вони починають розблоковуватися, і тому болять частини тіла. Оце тоді треба приймати і розуміти, що це відбувається. Тому вони трансформують. Оці теперішні енергії, що зараз на землю йдуть, вони є енергії трансформації, вони виліковують, вирівнюють тіло. І здається, що людина хвора, слабка, тільки через те, що енергія міняється. Вона очищується. Поступово йде очищення, незалежно від того коронавірусу, від цих от антен всіляких, від цього всього. Якщо налаштувати себе, налаштувати своє сприйняття на прийняття нових енергій, так і треба казати. Да, налаштовує своє прийняття на новий світ, нову еру, приходить нова ера. Про це говорили всі, хто трошки розумів, що будуть люди, буде час, буде. І Шевченко писав. І от саме от на ці слова навіть Шевченка, що будуть люди на землі, що от на ці слова, якщо глибоко вникнути в цю енергію цих слів, що він мав на увазі, що він ніс, то людина сама прийде до того, що от зараз саме от наступає ця ера. Ера інформаційна, по-перше, тому що ми знаємо, що такі планети великі перейшли в Водолій.
це вже інформація, люди добрі. Це не говоримо про те, що не треба приймати матерію. Матерію треба видозмінювати через інформацію, також через думку, також через оце світло, цю енергію, яка через нас іде, яку ми випромінюємо, якщо ми приймаємо цей світ, це світло цього світу, радість цього світу. Радість, ще раз радість, сміх. Ну, звісно, багато хто не сприймає на фізичному плані цю енергію. Ну, я, наприклад, їх відчуваю фізично, а перше я почав відчувати, коли навчався, і коли в мене оця чакра відкривалась, так у мене тут аж пекло. У мене було таке відчуття, що я вже в одній з передач казав, що начебто я вдарився головою об низькі двері. Об двері, так, активація йде. І вона так боліла, а потім я зрозумів, відчував, це воно болить. І я думав, що потім воно взагалі, може, лисий буде все, але не лисий, згорить, да, тому що воно аж пекло. Воно пекло як вогонь. А люди думають, що ця енергія – це щось таке, вигадки якісь. От у вас буде відкриватися, ви теж це відчуєте, то і воно можливо. Всі чакри. Всі це відчують. І всі чакри, коли відкриваються, вони болісно відкриваються, і вони тоді якби трансформують навколо себе от цю всю програму, змінюють людську, яка була земна, трьохвимірна і налаштована на несприйняття, на відділення, на розділення, на сприйняття того, що десь Бог там його треба ловити, ставати на коліно в церкві. І то, наприклад, коли людина навіть в церкві це, вона ж, ну, як вона налаштується на прийняття Бога в собі, відкриття Бога в собі. Ні, ну там не налаштовують взагалі-то. Ну, скажімо так, от дивіться, не якому пояснити. Ну, церква, ну, це свого такого типу духовна баня, мається на увазі. От ви там свою енергію якусь приймали, у вас вона там, ну, залишається, вона ж нікуди не дімається. І от ви приходите туди, і з вас її витягують. Ну, на свої потреби, власне, ще їх витягують. І у вас як корову подоїли, корові після цього стає легше, і вона може чимось іншим наповнити своє вим'я, да, щоб знову подоїти. Ну, якщо вже не розвивається, то, ну, хоч очищується трошки. І того там багато хто після церкви сприймає, що йому там полегшення якесь там відбувається, все. Ну, я вже казав в одній теж з передач, що в туалет сходиш і теж відчуваєш полегшення. От так що, в принципі, якщо ви вже не хочете нічого розвиватися, то ходіть хоч в церкву, хай у вас там, можливо, щось дійде і так. Ну, там така собі взаємодія. І, ну, насправді, коли людина стає на духовний шлях, на духовний справді, коли відкриває свою енергію для світу і світову, всесвітню енергію сприймає як свою, тоді виходить зовсім інший процес взаємообороту і взаємодії з людьми. Це про той тор, що ми завжди говоримо, про це ядро. В передачах, от, і це ядро відкриваючись, воно дає енергію не тільки власно людині, а дає енергію ближньому. І тоді ця енергія, вона безкінечна, вона не має кінця, тому що коли вірно працюють ці чакри, енергообмін іде з всесвітом гармонійно, і кінця цьому взаємообміну немає. Буде все налаштуватися на цю хвилю. Тоді біологічне тіло вирівнюється. Спочатку, ну, кожна чакра, на якої стадії розблокування вона. Бо молодші люди, вони все рівно також страждають, але вони, по крайній мірі, якось по-іншому. А от старші люди, їм найважче це сприйняти, тому що там заблоковані тіла, вони все життя прожили, не уявляючи, що є якась енергія. Вони ходили на роботу, вони не розвивалися, вони думали от так, як їм сказали думати. І там, виходить, нема. Ну, одиниці – це ті, котрі, от, ну, такі люди, котрі щось вникали в якісь, в те, як працює світ, вникали в те, ну, ким вони являються, цікавилися цим питанням. От, ну, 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 але ну, це такі одиниці. Вже їх завжди в дурку садили там. І, та, але, і так, потім, забирали. Зрештою, вбивали фізичне тіло, і вони так потім помирали. Або вчених, котрі дійсно відкривали закони Всесвіту, знищували, так, і котрі хотіли, намагалися відкрити оце вільну енергію, ефір, оці основні питання, колись навіть форму ефіру геометричного додекаїдера, якщо десь появлявся, людину знищували, ну, це просто, це була таємна інформація, це була інформація не те, що не для всіх, а для нікого, для вибраних, яких там ілюмінанти, там всілякі ці, ну, це такий був вимір. Ну, і то вони використовували для того, щоб там щось розвивати, для того, щоб чимсь керувати, якби. Так. Ну, зрозуміло, що ми маємо цей світ як взаємодія енергії плюсу і мінусу. Це нормально.
Але для того, щоб відчути, усвідомити, що таке мінус до кінця, і що таке до кінця плюс, треба бути в балансі, треба бути всередині цього. До кінця вимі, що таке плюс енергія в мінусі, що таке енергія в плюсі, тобто негативні всі сили, до кінця розуміти, що це таке. І всю позитивну енергію на цьому світі слід бути в центрі, слід бути в рівновазі. І тоді це все працюватиме, і тоді людина, вона не те, що не буде боятися цих темних сил, а вона буде допомагати їм своєю присутністю приходити до цього балансу. Взагалі-то є такі люди, наприклад, де в мене особисті знайомі, які намагаються там той темний бік дослідити вже, наприклад, так глибоко, там він вже такими способами пробував, такими, такими, а ще таким от він не пробував, і поки він його не спробує, то він якби думає, що він щось не дослідив. То що так і в інший бік, наприклад, є там якісь люди, які там не їдять і не п'ють, і там моляться весь час, якісь там келії сидять, і також вже намагаються там щось дослідити, але ну, все і те не веде до просвітлення ніякого. То, що вихід в центрі, як завжди, оці цього войдалки, цього маятника, як називають, там, чи ще щось, а не на так. Краях. От. Тому, що можна тут сказати нашим глядачам? Ви, так сказати, займаєтеся будь-якими практиками, але без фанатизму, як то кажуть, без такого. Ви спостерігаєте за тим, чим ви займаєтесь, так. І вчіться. От, ну, є такий спосіб, ну, в цих от школах духовних, посади собі на плече Бога і дивись на себе, що ти робиш на свої реакції його очима. І тоді ти зрозумієш, ну, саму суть. Тобто ти вийдеш за цю подію, яка там, наприклад, тебе там визиває жаль, сум чи сміх, а побачиш, що насправді відбувається. Оце дуже цікавий такий спосіб, можна його вживати. Ну, ми чого ці способи не приводимо? Це якби в інтернеті ці всі способи описані. Є різні медитації на свічку, там, на сонце, на місяць, на воду, на що хочеш там. Ну, але кожному потрібно щось своє, і він повинен відчути, що йому потрібно. Ми просто даємо шлях, а ви собі шукайте, що вам хочеться. Там хочеться сонце, місяць, будь ласка, там трава, дерево, зливайтеся. Все воно лікує, все природа, все дух, все так, Бог. Так, так. Оце нещодавно приходила дівчинка, котра цікава людина, яка дивиться передачі, і вона почала усвідомлювати, але усвідомити в такому молодому віці, в якому знаходиться, вона дуже важко, тому що ну, це просто ну, інформація. Бракує життєвого досвіду. Так, бракує життєвого досвіду, і вона прийшла і каже, от в мені в сні являлася якась темна сутність. Я кажу, ну мало того, що не бійся в сні, тому що в сні треба усвідомлювати, що ти спиш, попробувати усвідомити, що ти спиш. Нещодавно приходила ну, дівчинка, котра починає ставати на духовний шлях, і розповідає, що в сні їй приходила якась темна сутність, якесь таке страшхіття. Зрозуміло, що треба було порадити, і тут це дуже цікаво, насправді буває такий досвід, але коли в сні людина усвідомлює, що це вона спить і спостерігає за собою, це дуже цікавий такий досвід, який треба організувати і попробувати в сні, бо сні сонце також своєрідна клітка, от, і там треба старатися усвідомити, що ви спите. І в той момент, якщо ви усвідомили, що ви спите, і приходить така сутність, то треба казати, що я є світло, і це світло горить в тобі. Просто ти його не бачиш. Ну так, це телепатична, миттєва дія цього усвідомлення. Я є світло абсолютно. І ну, в мені тільки горить світло, і я нічим не є, крім цього світла. І таке світло горить в тобі. І якщо ти його... тоді ця сутність буде тікати, вона або щезне, тоді треба показати це світло, так би мовити, що вона просто з темної сторони виглядає. Вона не усвідомлює, що в ній є світло. У всіх темних людей, котрі негативні, там, котрі влаштовують війни, котрі вбивають і нищать, це вони просто впали низько від цієї енергії, котра, і вони самі не мають своєї енергії. Вони хочуть, вони таким чином лякаючи, страхом, вони забирають енергію людини, живляться, ну і так далі. Оце є такі. А треба їм показати, що вони без цього світла вони не жили би, вони б не ходили просто, їх би не було. Тобто є світло в кожному. Нема сутності без світла. А якщо це просто ілюзія, то сказати ілюзія,
зникне, істина про ілюзія зникла вже в теперішньому часі. Істина проявилась. Амінь. Все, і тоді нема. Але я є світло, і ти є світло. Ну, зрозуміло, але багато людей не знає. Я ще спробую колись. У мене був такий колись досвід прикольний, коли ми там, ну, якісь там душі застрявши на кладовищах, відпускали на перевтілення, бо вони були прив'язані до тих тіл, там ще щось там. Це цікава тема, так. Так, така. От і, ну, так нормально відкривалося, там, вони там уходили, кожному там давали напрямок, показу запалювали, куди їм треба йти. Якби це так, ну, звичайна практика, але цікаво таке було на одному кладовищі однієї нації такої. Окремої, що коли їх вивільні, вони кажуть, ні, ми тут нормально все. Ми не хочемо нікуди йти, не йдіть собі, не займайте, у нас тут все нормально. Угу. От, мені дуже цікаво було, тобто, ну, виходить, що їм треба, вони, ну, намагалися, це для них вже рай, якби, угу. Вони не хочуть нікуди більше змінюватися. Угу. От таке от усвідомлення в них. Так, от це їх рай, але треба розуміти, що цей рай тут змінюється. Не, от той їх рай. Вони хочуть тримати такий вимір, який був зі сприйняттям тих людей, що були. Але цей рай змінюється тут і зараз. Він, ну, нікуди від змін не дівається, тому що ця енергія, вона є в нас, вона в нас працює. Якщо ми її відкриваємо, якщо ми її усвідомлюємо, тоді вона в нас починає працювати. Якщо ми її не відкриємо, якщо ми будемо ховати себе, боятися сказати слово, бути, ну, в неприйнятті і так далі, то вона в нас не буде працювати. Нам треба бути відкритими, щирими, такими, як ми є, приймати все в собі і своє біологічне тіло. Дуже любити. Любити, бо інакше воно не буде змінюватися. Якщо ви любите біологічне тіло, любите все навколо себе, любите свій будинок і так далі, то тоді воно буде змінюватись. При бажанні того, що у вас є там, наприклад, уява, що є щось краще, тоді це все навколо буде кращати. Але тільки при прийнятті, при любові. Ну, от багато у нас, особливо дівчат, вони там щось не подобається, там губи не подобаються, чи якісь інші там частини тіла, і вони от вважають, що якщо вони підуть там до пластичного хірурга, їм там щось більше чи зменшать, то тоді вже вони стануть гарними і будуть подобатися чоловікам і собі, а так вони собі не подобаються. Ну, що можна сказати про це, дівчата? Ви знищуєте своє фізичне здоров'я. Фізичного свого біологічного тіла, здоров'я ви таким чином знищуєте. Тільки через неприйняття. Через неприйняття. Ви такі, які ви є. І взагалі-то, ну, зараз ви вже, може, бачите, що до чого призводять ці операції над собою, що вони призводять до якогось там. Тепер вже та обличчя їхні дуже, ну, такі неприємні робляться, і це вже маска, це вже не живе, тому що все там у середині обличчя, все сухожилля, все воно повинно рухатись, і воно повинно рухатись природньо, коли воно покромсане, то це вже проблема. І насправді дійсно обличчя молоді тільки тоді, коли ти приймаєш себе. Приймаєш таким себе, як є, і відкритий до цього світу. Коли відкрита людина до цього світу, до всіх, тоді починають ті енергії проникати від того, чи ви хочете цього, чи не хочете. Вони самі працюють над вами. Тільки от прийняти все. І все буде змінюватись. І сила... Все навколо буде змінюватись, так. Ну, бачиш, дивись, в цьому році, як ми вже згадували, якісь такі підсумкова передача у нас, що ми тут, мабуть, засняли нагального, мабуть, багато. Десь, може, до сотні, да? Мабуть, передач було. Ну, десь так. Багато. Вже десятки передач. Ми вже 4 роки знімаємо. Ну, ти, коли Анатолій привів Марію на студію, тебе 7, Анатолій, Віка, все, ми почали працювати, тоді ж це все якось було, поки то налаштовувалося, то і простір, і техніка, це все не просто робити ці передачі. От, але це вже 4 роки, так що буде незабаром. Ви бачите, ніхто ще не протрів. Ні, ну взагалі то зараз цікаві люди. Люди зараз. Ми думаємо, що наступного року трохи змінимо формат нашої передачі. Будемо запрошувати їх в студію або запрошувати в онлайн-ефір тих людей. І вже конкретні якісь, ну, як зараз модно казати, кейси будемо розглядати і давати конкретні поради. Тому що такі, ну, загальні поради вони не діють. Ну як діють вони взагалі, ну, але це буде серія «Встань і йди там», да? А чого ти раніше не ходив, ніхто не казав. Так, от дійсно, це все дуже, от чому кажуть, порадьте нам. Справа в тому, що тут ти дивишся на людину і знаєш її проблеми, і можеш конкретно кожній людині. Є загальні певні такі
інформація, котра, ну, якби налаштовує людину тільки завдяки тому, що ти її промовляєш, її сприймаєш і так далі. Тому що від цієї інформації йде енергія, яка перелаштовує сприйняття. І це, якщо навіть людина, багато хто розповідав, що вони сплять під час передачі, тому що мозок налаштований був на, ну, хвилю іншу, і коли, і для того, щоб цей мозок сприйняв ту інформацію, він якби впадає в той стан дельта-хвиль або тета-хвиль, і тоді людина ніби спить, але їй так легше з мозок засвоїти цю інформацію. І це добре, що люди лягають спати під час наших передач. Таких було багато, котрі це говорили. От. Так що воно заходить. Воно заходить, коли ми даємо ці передачі, воно все рівно заходить. Хочете ви цього, не хочете. Якщо ви дивитесь їх уважно, навіть у вас виникають суперечки всередині, ви можете сперечатися, ви пишіть свої суперечки, свої погляди. Але це дає, це налаштовує людське сприйняття на відкритий світ, в якому починає працювати все. Сонце, перш за все. Енергія місяця, енергія зірок, енергія трави, енергія, ну, всіх духів, які починають взаємодіяти з вами, тому що навколо вас дуже багатий енергій. Духовний світ. Так, духовний світ. Про який ви просто не бачите і не хочете сприйти. Ну, так, я відповідаю взагалі-то, ну, видіть такі питання задавати. Ну, колись коли навчався в духовній школі, там було 12 курсів, і вчитель на першому курсі всіх попередив, сказав, давайте так от. Я ці всі ваші питання вже чув багато разів, там вже більше тисячі людей пройшло через нього. Каже, я вже чув багато разів. Давайте от ми почнемо дискусії, які з вами робити, наприклад, після 8-го курсу, коли ви хоч дещо зрозумієте, щоб ми говорили на якоїсь однієї мовою. І от, в принципі, це було дуже доцільно, тому що ті всі запитання, які от на початку кажуть, здаються такими, вони невирішуваними якимись там, що вони суперечать там всьому цьому, далі в подальшому вони стають логічною картину світу в пазл, кожен стає на своє місце. Я не знаю, зараз це всі там про що це сказати, в моїй картині світу в мене є місце для всього. Я не знаю, все стоїть на своєму місці і все дуже логічно. Починаючи від якихось там колдунів, там, домових, чи як їх називати, одяних, там, і закінчуючи всім рештою, все воно в мене логічно стоїть. І ніщо нічому не суперечить. Не суперечить ні космонавтам, ні ядерній фізиці, не суперечить ні колайдеру. Все воно стоїть на своєму місці. От розумієте це? Якби... Так, все не випадково, нічого випадкового нема. От і навіть якщо ви будете налаштовуватись на цю хвилю прийняття, ви будете помічати, що і погода. Але це от розкривається така внутрішня квітка енергетична у вас. От ви коли починаєте от працювати з цим, ми зараз от в цій передачі, коли ми розповідаємо, відбувається таке відкриття енергетичної вашої внутрішньої квітки, в якій, в глибині середини якої є якраз це енергетичне сонце, яке тримає ваш внутрішній дух, який є тим духом, який єдиний з Богом, з усім Всесвітом. Ось, і ми якраз призиваємо вас, ну, стати тими квітами, які відкриють собі цю енергію. І не дивитися на те, що було. Воно було. Воно так, воно все працює разом, тому що не було би минулого того, ви би зараз не були такими і так далі. Тому все треба приймати. І всіх богів, яких ви називали богами і молились, хай ви пройшли свій час, ви молилися їм, там, богам. А зараз ви стаєте якраз тією сутністю, яка єдина з усіма богами, із Ра, із всіма Велесами, із всіма-всіма, які пробуджують, якщо ви пробуджуєтесь зсередини, тоді вас це пробудження дає вам енергетичний посил взаємодіяти з усім Всесвітом. Минулим, теперішнім і майбутнім – це про те, що в минулому говорив Анатолій Кондратів. Тому вам відкрите і минуле, в якому ви, як ДНК, сформовували свій досвід для того, щоб стати в теперішньому моменті, вийти в еру Водолія успішно, в еру духовності, в еру прийняття, в еру... Ви собі уявіть світ, в якому людина просто реагує спокійно і приймає, любить вас такими, як ви є.
От кожен момент життя, просто всі люди посміхаються, всі обіймаються, тварини не гавкають, ну, тобто собаки люблять котів і так далі, і це все. Цей світ, він реальний, він зараз він підходить, і люди, котрі от знаходяться на цій хвилі благодаті, то вони вже починають змінювати навколо себе це. От до цього ми ведемо, до цього ми говоримо ці передачі, тому що енергія наша, вона бездонна, вона невичерпна. Вона як відкривається, то хто вже знайомий з нею, тоді вона. Але з цим гратися також не треба, це треба усвідомлювати, як вона працює. Тому що можна віддати стільки, що потім дуже буде важко відновити, так. Але просто треба знати, як вона працює, тільки через прийняття цього світу таким, який він є. Всіх дерев, лісів, людей, ну все, науки, яка була, вона вже світ вичерпала своє. От, таким тільки чином пройде оця нова ера. Тільки так, через прийняття. Ну, зрозуміло. То що ж тоді, мабуть, будемо бажати нашим глядачам гарного нового року, залиште все в старому. Багато хто зараз тримається за старе. От дивіться, там навіть не дивлюся в росіян, є навіть якісь там вистави, там прощання з бумагою називається. Тобто вони там якби згадують, як вона шелестіла та газета, який в неї там запах був, як там добре. Я не знаю, я свій час попрощався з тим папером одночасно. Як тільки перший комп'ютер був, де можна було друкувати без паперу, я одразу попрощався. От, і без ніякого болісного відчуття. І тому я вам всім раджу, це все старе, ви його сприйняли, досвід був, попрощайтеся з ним, залиште його в минулому році, як то кажуть, якщо вже є якась така грань перехідна, але взагалі-то одразу краще з ним прощатися, не тягнути його за собою. А нове сприймайте, відкривайтеся для нього, і тоді ви будете жити. Ви знаєте, життя воно як велосипед. Коли ти їдеш, ти живеш. Коли ти зупинився, ти упав. Бажаю всім нам проїхати. Так, бажаємо всім добра, любові, гармонії, рівноваги. Рівноваги, і ще раз рівноваги в новому році. І хай той рік, який 20-й, ви згадуєте тільки з добрими спогадами, тому що насправді він багато дав для людей як поштовх. Поштовх змінювати себе. Бути здоровим, перш за все, коли хвороба чіпається, то людина вже нічого не в голові, тільки її здоров'я. Здоровим. Далі люди перейшли дуже багато на якісь тренінги, на це все. Але слід розуміти, що і тренінги інколи не налаштовують, налаштовує себе сама людина. Людина себе приводить до радості, людина себе приводить до добра, до любові і до всього найкращого. Так що ми зичимо вам і посилаємо вам любов, рівновагу, взаєморозуміння і взаємодію з усім Всесвітом. Амінь. Да, і теж нагадую вам підписатися на наш канал, досі цього не зробив, поставити подобайку, чи схвайлик, чи не схвайлик, як там зараз кажуть, і поширити це відео серед ваших знайомих. Щастив усім. Дякую. Вам тебе сім, дуже дякуємо вам тебе сім ще раз, що ви до мене приїхали, що дали змогу нам поговорити на цю тему. Дуже дякую Вікторії Сорока, яка за кадром стоїть і робить дуже багато для того, щоб взагалі все відбувалося. Обнімаю вас.